вклад львівських Карпат на ваших екранах у воротах. 66-й Євген Боровик, колишній воротар Чорноморця. 73-й Тарас Завійський, 48-й Дмитро Кльот, 7-й Павло Ксьон, 16-й Ігор Худобяк, капітан команди. Чорноморець у воротах, 1-й Данило Каневцев, 27-й новий капітан Сергій Люлька. І на вістрі атак Чорноморця новачок, дискваліфікований сьогодні Олексій Хобленко. Багато залежить від Матвієнка та його партнерів. Волужин небезпечно біля воріт Боровика. Флангова передача, і в центрі нікого. Коркішко міг просто таки замикати дальню стійку. Кабаєв бив по воротах. Коркішко міг забивати. Кутовий Чорноморця навіс у штрафний майданчик. Ще один удар. І Еліас б'є по воротах. Кирило Ковалець крупним планом. Це він там виграв верхову дуель. Опорний півзахисник, який насамперед діє на руйнування. А Чорноморець забирає м'яч на половині поля Карпат. Дуже небезпечна контратака, і розстрілюють ворота Боровика. Еліас падає, забирає в нього м'яч. Моменти ці виникають насамперед після помилок карпатівці в обороні. Цього разу на ударній позиції був Андрієвський. Чудово прорвався флангом Коркішко. І лише реакція, і лише досвід Боровика завадив. Може бути дуже небезпечний момент. Мартиненко біжить на ударну позицію. Карпати знову могли пропустити. І Смірнов мав забивати у цій ситуації. Подивіться. І йде навіс у центр штрафного майданчика. Удар по воротах Карпат. Дитячев разом із Нестером намагалося тут стримати Коркішка. Знову передача. Тепер вже діагональна від Худобяка. І зараз класно, просто в ноги Ксьонзу. Ксьонз знаходить партнера. Це Матвієнко. Удар Худобяка! Це перший момент, коли Худобяк бив. Класно зреагував, склався. Тут Каневцев. Матвієнко чудово показав, що щось вміє. Знову удар! Знову Каневцев рятує! Чудове забігання зробив. А це вже другий епізод. Пас Худобяка і удар Гуцуляка. Для когось з Одесирів. Ковалець заробив цей штрафний удар. Тут буде або передача, або пас від удар. Ні! Б'ють одесити! 1-0 на добиванні! Грає Смірнов, і Чорноморець відкриває рахунок в цій зустрічі. Який стандарт все ж таки мав би призвести до голу сьогоднішнього матчу? Зреагував Боровик, відбив у стійку і відскочив м'яч до Смірнова, бив зі штрафного Кабаєв центру поля. Навіс у штрафний, зараз момент! Нічого собі, Каневцев знову рятує свою команду. Зараз все зробив як треба. А тут дуже просто. Просто Дитятєв виграв боротьбу в повітрі і просто в дотик бив Худобяка.